День захисту дітей для харківського ТЮЗу – гарна нагода порадувати своїх маленьких глядачів сюрпризами і відзначити подарунками. Розпочалося свято виступами акторів театру «Просто неба». Что же делать, тети кочки, что же делать, тети кочки, порвали синие чулочки. На земле, попала земле, попала детям, зернышки искала, не допустят. Продовжили святкування у глядацькому залі. На один із найяскравіших спектаклів ТЮЗу «Сінбад Маріхот і Мідний город» були запрошені найталановитіші діти Слобожанщини. Юні музиканти і актори, крім приємних вражень, отримали ще й відзнаки – солодкі подарунки та одноразову стипендію «Надія Слобожанщини». Департамент співробітниці з нашим дитячим театром зорганізували нагороди кращих дітей творчих колективів. Ми будемо вручати і грамоти, і подарунки невеличкі. Учню класу акордеона дитячої музичної школи номер 5 імені Римського-Корсакова викладач Семененко Тетяна Вільгельмівна. На що витратять стипендію, ще не придумали, кажуть юні обдарування. Проте прославляти Слобожанщину своїми талантами пообіцяли. Сьогодні мені вручили диплом стипендіата за досягнення по музиці, за те, що я ставала лауреатом, дипломантом конкурсів різних. Я участвувала в ландыші на Бетховені один раз. И в этом году буду участвовать. В Швейцарии участвовала. У меня нещодавно був конкурс. Я взяв третє місце, бронзу взяв. І тому я думаю, що мені дали стипендію «Надія Слобожанщини». Ну, справді дуже приємно. Нещодавно в мене теж був конкурс, я їздила до Білгорода і посіла третє місце. Батьки вдячні, що і обласна адміністрація, і Харківський театр для дітей та юнацтва не забувають про талановитих дітей, радують їх подарунками і дають можливість виступити на великій сцені завдяки проєкту «Театр на колесах». Це дуже важливо, тому що це дає їм стремління і далі побіждати в конкурсах, і участвувати, і становитися лауреатами міжнародних конкурсів, виходити вже на світову арену. Так. Тому для них це дуже важливо. І в наше непросте час це особливо цінно. Каждый из коллективов, которые принимают у нас участие, они являются победителями в разных номинациях. Один коллектив, вот театр песни, у них были сугубо песенные спектакли, они нам показывали. Второй в разговорном жанре, третий в хореографическом. То есть они в каждой своей номинации, они каждый победитель, все коллективы. Глядачі, які прийшли відсвяткувати День захисту дітей до харківського ТЮЗу, розповіли, залишилися від святкової програми у захваті і неодмінно ще не раз завітають на вистави театру. Мені всім подобались, тому що вони були умнички.